треба канали, щоб обрати. Наприклад, місяць молодий, мовчано, так. О! Я ж вам казав. Продкаст. Місяць молодий, дівчинки сходи. О! Нарешті! Ну що, друзі, відновилася трансляція малюночка? Ви мене бачите, бандерлоги. Ой, там було. Дякую вам. Чи ви мене чуєте? Так, ви мене чуєте. Підійдіть ближче. Друзі, якщо ви бачите малюночок, якщо ви бачите вже сцену, це скажи, хто напишіть. Ти якщо ви нас чуєте, також напишіть. Тут є люди, бажають, люди дуже хочуть. Місце треба уступити. Я не є такий розхідний. Ми тут спілкувалися до війни, а виявляється там вже. Кляпніте. Йолка. Йолка вчора була. Приїжджайте на 3 дня. Йолка так, я кожен день не повторяю одну ту саму. Програма стара. Вже є. А чути нас? Чути чи ні? Так через 3 дня. Періодичність. Вахта приїжджає на 3 дня. Я так хочу вахта. Слухав кожен день одну і ту саму пісню. Нікого не хочу образити, звичайно, це просто свято. З тих 15 пісень там чи скільки вийде. Я тебе дякую, звичайно. Я можу зробити. Бачимо, чуємо. Ура, нарешті. Все, дякуємо, дякуємо. Ми з вами. І ви з нами. Як вас звати, Кошмар? Оце зараз виступає легендарний Йолка. Зенек з Стрия, зі Стрия, зі Стрия, зі Стрия, так, так, це легенда, легенда Майдану. Ні, він трошки стримився, він вже тут дуже довго, але я вам скажу, хлопці, в мене такий скромний автомобільчик українського автопрому, в нього той Фендер дорожче, ніж той автомобільчик, він перфекціоніст, це той Зенек, у нього та гітара, воно дуже дорого. Трьохрічної давності. З двох частин складається. Перша серія була, коли Віктор Федорович вийшов, дивився на те. Що нас погано чути, то краще, а краще чути. Як то дерево. Чекаво! Я ж самому бідному став щось смішно. Любка. Лапка. Лапка. Лапка Ольга. Та Ольга, вона така лапка. Вона така лапка. Виписали. Вибачте за фамільярність, так, мені вже зробили. Тут на Майдані. Ну, спати хочу себе. Дуркуємо тут. Чуття але давайте трохи рухніться, от ви стояли, слухаючись, мені аж страшно стало. Дивіться, стоїть так, чого? О! Так, інший поет. Але ми маємо ялинку, ще третій рік нам грає муха. А ти співай про Українку, ти заспівай про Українку. А Діма книжку перепише, роздасть по школі дітвори. Ніяк спокою нас не лишуть, червоні зорі землі. Будіть у нас колокольчики. І що тепер нам робити? Подивити, почухати чи що? Ми вже давно готові пити. Бо є кого і є за що? І є кого і є за що? Вон славне місто Яйцеград, Станіславів. Запрошує на свята в гості і президента, і всю рад. Припасли яйці, сало і тости. Припасли яйці, тупині, ободнені предмети. Сало, гранати, пульвьоти, пляцки і тости. Червона лаха майори у Львові понад цвинтарами. І знав, кому нам там кричит, победа буде все за нами, победа буде все за нами. Позія, Вуйко, вчора жив,
а Вова Путін хоче бетон. Ти каже, вуйко Чорновол, я маю в хаті тою, я маю десь. Так і на Богдан, бо він же до нас тут сидів, це може зрозуміти. А вчора вдох на певній пей. Ми ще бігаємо там, а він тут сидів. І ми вже маємо язик. Взагалі... Ти тільки тут треба так тихо, уважно. Не знаю, хто як, я тут побачив, що багато людей. Спасибо, жителям Донбаса! Ці палатусі, ці камери, є більше, бігати ногами з мобільною камерою. Більше, людей завжди можна якось вполювати цікавих. Нам один крок, і ми в Європі, а Путін тисне тормоза. Ходи сюди, іди сюди. Виходить, мені до вас наразі, але душою з вами онлайн кожен день. Дякую. Сумно. Ну, найважче потішити те, що вам до нас значно легше, ніж нам до вас. В меншій мірі формально. А Україна. Ці американські візи тепер дуже важко даються. Були дві американські візи, для мені гріх. Висить, як северний алей. Скаржитися? Одну навіть заочно отримала. Чи стоїхало, так вони там скопані. Якось якісь анкети заповнювали. Все було добре. А тепер, кажуть, зовсім погано з цим. Професор їде у Китай. Ну і потім дешевше влітати звідти. А українців у вас нема? Кажуть, що навіть сервери, що продають білети, ну, мають на вас інтернет-сервери, тепер вираховують IP-адресу і не показують. Тобто найдешевші квитки не можна побачити за IP-адресою, наприклад, з України. Інколи люди навіть просять своїх колег десь на заході в Європі викупити якийсь квиточок, бо там можна видні це, можна побачити ці квитки. На чому називається сайтах продажу квитків. А тут навіть вони не освічуються. Стаємо хлопці на Майдані. Це дороги критих, мабуть. Постоїмо за Україну. Дякую! Гріються, пригають там на сцені. То вам дякую ще раз. Руслана, за те, що має честь. Дійсно дуже втомилася дівчина. Декілька днів її не було, сьогодні вона довго з'явилася. А то раніше десь з 12 до 7, до 6, до 7, до 8 пригала. Сцені встигала. Комети гасала по будинку про спілок. Встигала десь на нараду якусь, потім з кимось смс-ками посаметися. Вона виділа мій знайомий, чоловік моєї подруги Ірини Пієшко, Семен Глузман. Про неї казав, що мені подобається це порівняння, що в Руслани енергії вистачить на танкову бригаду. Тобто це була Європа перша, це все, бо просто. Ну, якось веселіше. І ці люди, які тут стоять, впевнені і рішучі. Я вірю в нашу перемогу. І ті, що стоять на Майдані, теж. Ще лишилася ота віра, якщо ми стоїмо тут і можемо зараз туди скоро приткнутися. Що нам тут голос Рух'я? За межі нашого. А про що це? Я боюся зараз на цьому ж компі шаритися по інтернету, щоб знов чогось не вийшло. Ви мені якось з півгодини намагалися завантажити цю камеру. Це наша енергія, щоб туди йшла туди і дав впевнені, що там було. Не було питання, що там стоїть? Вон, туди стоїть, а ми йдемо вперед. Так, мабуть. Проти стоїмо на Майдані і тим самим йдемо вперед до нашої перемоги. Я вірю в нашу перемогу. Перемога буде за нами. Такі звуки поруч. Я не знався без бою. Начебто ми в лісі. Хтось дрова коле, потім хтось їх пиляє за стінкою. У нас тут за стінкою громада гріється біля бочки. Слава Україні!
Слава Україні! Прогукляють. Слава Україні! До речі, хто мене чує з Киян? Є важлива інформація з кухні. Дякуємо, ви є нашою підтримкою. На більшості кухонь. Молодець! Закінчився імбир. Молодець! Здорово, ми також не забуваємо на пляшку. Дякую, завтра знову, ви сте знали. Не було, якби годинник не банк, але якщо це не співати, вже 5 років. Добре, що так потепліше. Так і перекажи. Щоб плюсувати температуру, бо було мінус, звичайно, воно було смачно. Так, в мене є маленьке оголошення. По-перше, я хочу перевірити наявність свого університету. Грінченко є? А що за університет Грінченко? А, дуже добре. А, для вирішки, так? Ще оголошення таке. Зараз надається право вільного мікрофону. Всі, хто мають якусь... там, не знаю, віршик або пісню, або щось. Ви втомилися. Підходьте до нашого координатора, спілкуйтеся. Оголосити вільний сцену, мікрофон. Я також намагалася сьогодні зазвати. А зараз я у гості колег, хто приходили сюди, що про щось поговорили. Анатолія, він прочитає вам декілька віршів. Ну, під раном, коли все втомлюється, це дуже допомагає. Хтось прийде, щось розповість. Люди тут дуже цікаві, ви знаєте, такі цікаві люди трапляються. Через те, власне, я також люблю цю мобільну камеру, мені подобається більше, ніж сидіти тут. Тут дуже багато цікавих людей. Цей тент в палатку чи намет їх не затягнеш, що не дивили. Може, чарітися. І ми її вишкомні ще декілька сфер. І заберемо в них не тільки в сфери, а й пагорби. От там висить прапор нашої організації, то не фашистська свастика, як думають ці опускарі. Тут просто святий хрест Іофанта, так називається. Просто на ньому написано «Унцо». Це українська національна самоборона. Включайтесь в наші лави. Прошу дуже, пані. Душе моя, чого ж бо ти мучиш? Дама чорна, чи ти межав, як у загнали ворони, чи куп'яно, що тільки розсвіт, чи кажеш ти мені облиш? Душе моя, чого ж бо ти мучиш? А чи тебе замучили барадністю, що гріла руки на твоїм житті? А може залякали тебе вразністю, що сіла, як віялки роки? А може за сонце смаком клич? Душе моя, мені подайте голос, скажи мені, чого ж бо ти мучиш? Що тут добре, до нас немає. Павло Течина, 15-й рік. Дух народів горить, дух народів, мов, жрець. Тільки в нас, як було, ті ж раби, ті ж підійдіть. О, прийдіть же, прийдіть, Макавеєвичі, спалахніть вогні, Леонардо та Вінчі. Ну, тут хтось, ото... Пожнім смерть у очах. Ой, пробачте, не можу. Чого вже ви мовчите? Вимовити транскрипцію, як вас звати, спитала доброго ранку, що в нас відбувається. Ну, відбувається в нас майже 6 година ранку, хвилину тому відкрилося метро на Хрещатику, ні, на Майданіщі. На Хрещатику також, може, о 5:40. Значить, почнуть зараз за хвилину, за дві пробувати люди. Ну, зараз не дуже багато. Такий самий важкий час, самий холодний та самий. Вірші читає, тичину згадує пан Зунаунсо на сцені, оголосили відкритого мікрофона. Усі стомилися, мабуть, там на сцені. Кажуть про сцені між політиками та народом за Майдан. Так, звичайно. Є така буква. Кому наплекали, свині, свині. Ну, взагалі, згідно з соціологічних досліджень, колись казали, 93% людей стоїть на вийшлому Майдану не за позицію, не через політику, тому що хочуть змінити систему, хочуть змінити цю, тому що їм не подобається щось в Україні. А тільки 7 вийшли з опозиції, але сьогодні я побачила нові дані двох соціологічних досліджень, двох різних контор, котрі кажуть про 6 та 5%, котрі стоять за опозицію, а всі інші це громадські сектори. Це люди, котрі хочуть щось змінити, а не змінити шило на мило. А політикам, мабуть, хочеться, щоб їх також підтримували. Смерть всіх її ворогам. Ну, це так.
якщо вічливо сказати. Якщо сказати невічливо, то, ви знаєте, є такий вираз, тут книга така є, «Вкрадена революція». Це про події 17-го року. Ну, є така думка, що у 17-му році більшовики вкрали цю революцію. Більшовики, вони взагалі були у меншості. Я знаю людей, які робили дослідження, вони дуже так поширені, дослідження просто архівів охранки царської, здається, з 16 по 18 рік. І згідно даних царської охранки, меншовиків тут були, кількість меншовиків були якісь, ну, здається, сотні, а кількість анархістів, наприклад, була на два порядки більше. Це тільки на Українці, тільки ті, що були відомі охранці. Ну, можна, звичайно, по-різному це трактувати, але, ну, тобто, такі речі, ну, звичайно, є інші речі, багато хто знає з історії. Ну, тобто це називається «Вкрадена революція». Те саме кажуть і про революцію 2003 року, що вона була вкрадена. Те саме кажуть про студентську революцію 1990 року. Ну, звичайно, важко сказати, хто там її як вкрав. Ну так, також можна таке порівняння зробити. Бо, ну, звичайно, спочатку казали, що ми так перемогли, що там, що щось це змінить, це насправді мало що змінило. Ну і тепер ми бачимо спроби зробити те саме, привласнити собі протест. Як того Богу йдеш, ти забереш всіх слів, всіх сподівань та сліз, тож йди на плах. Ви чули, що в неділю було оголошено про створення громадського народного об'єднання «Майдан», в народі «Гном», в котрий були включені деякі відомі, тут відомі, Майдан, відомі люди навіть без відома, наприклад, «Слава» включили до Конституційної Ради, вона це знала, стільки сцени потім голосно вийшла звідси. Паралельно Зеленський намагався об'єднуватися, вже другий тиждень танцю є громадська рада «Майдану», в котрій вийшли різні організації, які працюють на Майдані. І, до речі, того ранку, коли по обіді було оголошено про створення гному, громадського, ну так, цього гному, громадського народного об'єднання «Майдан», то активісти з громадської ради намагалися вийти на сцену, розповісти про своє бачення, про свої цілі, про маніфест. Ну, маніфест був оголошений зі сцени, і Русланою був оголошений, про це казала. Ну, якось вночі, здається, це було. І не один раз жильтвилися саме про це. В той ранок просто не пустили активістів на сцену, щоб розповісти про той план дій, який був розроблений громадською владою. А ну хто? Просто не пустили. А Франківська є? Є, є, Майдану як офіційну національну асамблею для культури. А свайного так, міста? Так, так, і власне про це йде мова. Всі знають, що таке свайне місто є. Треба систему змінювати. Тернопіль. Таким чином, щоб президенти були підконтрольні. Кажуть фахівці з конституційного права, що у нас колись була дуже правильна, дуже прогресивна конституція, але потім був зроблений конституційний переворот. А мені лячно. Ти більше після Зенека виступати, якого всі люблять, і якщо повернутися назад, якщо змінити, ну, тут краще не я буду про це говорити, бо я не юрист, можу щось о 5 ранку переплутати. Але про це також йде мова, про те, щоб змінити систему таким чином, щоб вона була підконтрольна. Правда, Майдану відмовився від Інституту співголів і провела координатом. Ні, ну це таке ж, це деза про те, що вони обрали координатом президії Руслана. Це ще одна така ж деза, вони офіційно відмовилися приймати участь у цьому. Ой, залаєш ми в ту годину. Сам не знаю, де погину. І прийшла до влади, хто Руслана, та ні. Тому що ти деза. Чергова. Погину я в цьому краю.
подивлюся обов'язково. Просто зараз не ризикую. Хто ж ми буде брати яму? І така думка соціологів, то щоб оверкамуся це. Тобто, щоб пройшов весь повноцінний процес зрівання. Ай, виберуть мені цю жилюди, це не жальте, мамко, буде. Що має пройти півтора. Ай, це не жальте, мамко, буде. Ой, хтось крадеться по сину, це жарт, чи що, не знаю. Синку, не жаль. Чи він так крався? Ай, як же ж мені, синку, не жаль. Ти на моєму серцю лежав. Подорослішала організація, щоб усвідомила себе як організацію, свої цілі, все таке інше. Потрібно, щоб пройшло десь рік-півтора. Ну, взагалі-то це звичайних, мирних умовах. Я сподіваюся, що тут може трохи швидше. Так, маю. Ну, Тимошенко оцей перелік включати, це взагалі було, ну, так трохи. Дивнувато, бо майже немає такої можливості в неї. Давайте, молодець! Виконувати молодець! Функція по надурядовій інституції. Змін людина дуже хвилювалася. Дуже багато розмов про це, просто я не розумію зараз без 16 про це. Дискутувати щось не буде. Діза? Не знаю, дезінформація. Діза – це скорочено від дезінформації. Людина – це вже на рівні рефлексу. Шапка – значить знімати. Підкажіть, як ще назвати? Що, я вам ще не набрид? Руслан Лежичко від активістів Майдану та її називати шепетинникою і студентів. Не пам'ятаю, що її заяви з Чепетинникова про це теж, здається, бачила її у Куякова. Давай всі разом. В студії ще. Але цю пісню знають точно багато хто. Гаразд. Дуже багато організацій дізналося про те, що не входить. Це є пісня Шабалина. Цей Майдан. Хто знає цю пісню? Ану? Зі сцени. О, руки піднімають. А давай ми знайдемо її. Починається вона як «Ой, хмари, це думали». Взагалі, ви знаєте, це дуже схоже на такі собі. Це з організації комсомолу партійного, як було з ранніх часів, була компартія, в неї була молодіжний крило, називався комсомол. Комуністичний союз молодіжі, здається, так? І тепер є така традиція. При партіях є так звані молодіжки. Молодіжне крило називається. Але трохи почекати, можливо, вони знайдуть музику під цю пісню, що воно каже, буде веселіше. Власне, як ми намагалися, ну, вони ж ніколи, мабуть, не варилися, майже усі з них, ніхто з них не варився, ніколи не працював із Гробанецького суспільства. Я думаю, що багато вже чув, хто бачив, що повсюди є, він, знаєте, кругом, що дзвонить ось і рухи. Поганими побудови в радикальних структурах таких. Ну, і, звичайно, коли вони взялися за це, то вийшов, що трохи так нелепо. Дуже багато промахів зробили. 60, чоловік, може 65. Я фото Руслана Петро показує, хто правий, не знаю. А Зіру дзвонить, каже, алло, міліція, бімба в вагіні, в вагіні бімба. Можливо, сьогодні не все читали, часу не було, але я, напевно, знаю, що вона публічна цього. Ну, взагалі не схожа на цих. Сьогодні я чула вночі десь так, о другій ночі. Бімба нема, так? Це не казала, ну, такі дипломатичні речі. Але так, вона... Чи все ідеї про те, що, ну, так, дешевно просто проговорили про те. Поки чекаємо, я можу заспівати іншу пісню, яку навряд чи в них точно є фонограма, поки вони шукають ту, що я Шабалину. Ну, якось не виглядало. Вона теж акапельна і теж з наших партизанів. Але багато хто її, напевно, чув. Це Ракова. Трьома, чотирма, чотирма, Україна. Так, так. Багато зараз розмовляють і про можливість референдуму, загальне законодавство про референдум зовсім досконало, тут невідомо, що це вийде, можна буде маніпулювати цими результатами. Багато хто говорить зараз про 5-ту статтю Конституції, про те, що саме народ є джерелом єдиної влади на Україні. Сподіваюся якось, ну, але не зовсім чітко видно, що саме треба робити, щоб щось вийшло. Ми можемо розмовляти, можемо багато щось робити. Та ж опозиція, вони стільки палять колеса.
вставляє до освітні цілі, цілі власне. Став я музиченьків до Шікомац. Немає такого інтересу змінити систему комісії Севастополя. Грайте ми чардаш, нех я сиволям в мій останній раз. Дякую за посиланечко. Музиченьки за... Зараз тільки один комп'ютер, котрий управляє трансляцією, не розуміє відкривати. Стали музиченьки чардашрати, стали ми за сльози з очей ляти. За мовне заплачені, отець і матка, леч за мною заплачуть всі дівчатка. Так, я бачу оцінку. Правда, Майдану відмовилися від Сєвєрського права про нападу дітей Руслана. Це цього гному. Чого не ще можна написати? А друга заплаче, бо я її сват. А третя заплаче, бо... Плакати мусите, бо вона від мене дитя носить. А трета заплаче, бо плакати мусите, бо вона від мене перші носить. Але на мій погляд, це радше комсомол якийсь. Я отримав вчора вже квиток, мої вітання. Добре було б, якщо щось цього вийшло добре, дійне, але щось воно виглядає комсомолу. Імітацію такого громадянського об'єднання. Ну, громадянське об'єднання не можна по всіх законах фізики, хімії та соціології не можна створити зверху. Не буде працювати. Зверху можна комсомол, молодежку створити. На ту войну. Ну що, знайшли той мінус на Шабадину чи ні? А щось шукають. Давайте ще раз поаплодуємо. Справді дуже гарно співав. Дякую вам. Так, гарно співав. Ви нас дуже сильно підтримуєте. А ті, хто зі Львова, бо я, наприклад, ведучий, підійдіть до мене, секундочку, будь ласка. Давай. Тут на чіблі щось Майдану десь тому зі Львова. Це мій прапор, там буде видно, що я не просто зі Львова, ну, тому, а я що... є. Тому що... О. Ну, кияни я, там... Вам, може, не видно, але там пише Левандівка. Я хтось може з Левандівки. Кияни, ми приходимо майже виключно о, вночі. О, цьомка в когось живе, ну, живе на Левандівці. Вона дуже важко. А як хтось може з Сихова? Звичайно, бігати доводиться. А, Сихів рулить? В справах, але... А може я хтось з Тополею? Я знаю, киян, котрий... Нема в Тополі. Тополь нас прикидав до мета. Вночі, коли людей не вистачає. До Зубинського є. Як? Буде, з Київської є, моя буде йти трансляція походом, так, думаю, буде. Чесно? З мобільною камерою хтось обов'язково як буде. Як до нас співають? Чекаємо, ми вам дитину, а можна співати? Щоб ще до влади. Не дають, кажуть, чекай, буде гарніше з музикою. Давайте, так, в мене є пропозиція, вже котра година ранку, хто підкаже? Ви, мабуть, читали, є така стратегія ще, теплого каму. Ну, звичайно, вона не стосується того фізично обтікати. Але в мене асоціюється тут. Давайте ви нам гарно якусь вісню. Перша асоціація, власне, така, обтікати їх точно вкладетеся. І під вікнами, і під дверями. О, можете заколюдувати там. А дивіться, я чого сюди виперся, бо тут багато чого розумілося. Полятки були, Вулько Зенек, фантастичний був, так і різний був. Мені захотілося трошки урізноманітних колядок із мене. І я не найкращий колядник, тому я не буду братися за те, 8 тисяч кілометрів у нас Камчатка. Ну, давайте тоді на ваш вибір. Та американський континент. Кладемося до Дніпра. Де це в нас? Я вже. Так, я вже відповіла, що має бути трансляція походу на Межигір'я. Бо я себе не чую. Я думаю, не тільки наше спільне ТВ буде. Бо Майдан перенесувався може бути. Бо там ці попередні дві, вони такі трохи сумо. Я думаю, що багато хто буде трансляцію вести. Та навіть тут, в кілометрі чи в 100 метрах важко не розібратися в цьому шквалі дезита. Там молоді жовняри, мед горілку п'ють. Там молоді жовняри.
Жовняри, тобто називалося гномити про Майдан з українського об'єднання. Ну так, апаратуру. Така красномовна була. На чужі жінки, Канада, а ще й собі споглядають на чужі жінки. Як у вас там погодка? Чужа жінка, як я гінка, як той маківцит, йой! А ти ж мені шабелино зав'язала світ. Ти ж мені шабелино зав'язала світ. Візьмо ж я ж тебе шабелино, та й за гострий край. Кину ж я ж тебе шабелино, глибокий Дунай. Кину ж я ж тебе шабелино, глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати. А я піду, молод, молод, жовняр, жінку шукати. А я піду, молод, молод, жовняр, жінку шукати. Прилипає до екрану. Я собі шабелино. Особливо декілька років, декілька днів тому, коли ще була ситуація. Я й досі просинаюся, першим ділом я вмикаю якийсь п'ятий канал, щоб дивитися на Дмитрам. Чи не трапилось чого, поки я спала? Шабелино! Має дуже холодно, холодніше, ніж нас. Ну так, нам повезло. Хтось, мабуть, нам начекував. Бо були прогнози такі довгострокові, що буде глибокий мінус, але цього не так, не трапилося. Посилання на українську правду. Молоді жовня, жовняри, медгорілку п'ють, чей п'ють, знов п'ють. Йой, п'ють! Але це вже після перемоги, ото будемо пили, ото будемо пили після перемоги, ні? Дякую за послання. Бо зараз зась! Зараз зась! Стали почні. Красно вам дякуємо. Давайте поаплодуємо. Бачите, вас люблять. Ви могли не полюватися. А зараз давайте гімн України. Готові? Слава Україні! Слава Україні! І моє улюблене – Україна! Понад усе! Ми тут поки грав гімн, почитали трохи, почитали цю статтю. Дякую за посилання.
А тепер молитва. Отче наш, що є на небесах. Ми також трохи помовчимо, поки йде молитва, щоб... Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і посечас і на віки віки. Там не не позамерзали? Ні? Все, молитва закінчилася. Давайте, добре, можна нам щось веселе, музику? Веселе, хотіти читаю чачку, що свого зараз часу вибрали добре, Кравчука замість Чорновола. Ви знаєте, зараз сьогодні познайомилися з Володимиром Новим в громадській раді. Це такий економіст. Я не пам'ятаю, з чого він починав після незалежності, перші роки незалежності, але, здається, потім був прем'єром, і в нього було реальний шанс. Якщо б обіграв Кравчука, звичайно, він набрав десь там 5-9% відсотків тільки. Ну, обрав Кравчука. Ну, така людина, така інтелігентна, розумна. Ми з ним домовилися, що він трохи так пояснив, як задавалися цілям. Я працюю в екологічній неурядовій організації. Ну і в тому числі ми займаємося, слідкуємо за екологічними та соціальними аспектами діяльності банків, корпорацій. І ось виникла така ідея. Оскільки багато наших колег з заходу питають, що можна, чим вам можуть допомогти, що б таке зробити. Ну і виникла така ідея написати щось, ну так, поточніше, чим погані наші олігархи, що саме вони можуть зробити. Ну, тобто, може вони з кимось там, комусь щось продають на заході, тобто порадити не продавати, бо це компанії брудні. Ну, взагалі, імідж компанії, він впливає на вартість акції цієї компанії. І якщо ми зіпсуємо їхній
імідж на заході, то і власне це і кишеня консерваторів боятися найбільше. І ось ми сьогодні говорили з Лабовим, він обіцяв щось подумати. Він так взагалі мені досить розумною людиною. Я чомусь не пам'ятаю такого нового. І не можу ще так за один день чи там за ще кілька статей свого враження скласти. Це дуже цікаво уявити собі, що у нас інтелігенти, інтелігенти, освічені, освічені, такий президент, знаєте, з області утопії такий виявляється. Та Україна була б сьогодні іншою, схожою, звичайно. Він навіть якось так, навіть утопійніше, ніж Чорновол. Чорновол він такий досить революційний, такий поскалюваний, така боретька. А цей Лановиця так дивно, як спокійна людина, якось, як не в нашій країні. Спокійна людина, така поміркована, розумна, думає, потім говорить, не різка, м'яка, на полі так прошу. Співаючи замовилась, чисті полі замовила. Звичайно, чого сьогодні розмовляли, що ми можемо бути схожими на шведів. Шведи на нас колись мене. Ну, перші роки, коли відкрили за кордон, я багато їздила, і мене по роботі туристами. І мене сприймали, спочатку питали, чи не шведки. Потім, коли я нарешті потрапила до Швеції, я побачила, чому. Тому що ми дуже були на сході. Поділили цією думкою з ними, вони сказали, ну, звичайно, скільки було набігно. Робили один на одного, скільки. А потім, скільки співпраці було, і як наскільки ми перемішалися. Серед снову перекладу англійською, ми розшарювали це в Фейсбуці. Пам'ятаю дуже багато наших друзів з-за кордону. Їм подобалося. Такий був вклад в популяризацію української культури. Закінчиться, як раніше, то через 5 років знову новий Майдан. Я не сподіваюся, як раніше, не буде. Бо якісні зміни відбуваються. Речі, які зараз відбуваються, не було раніше, не було 9 років тому. Таких мас, що відбувається. Може, не зараз, може, дійсно, навіть цього через півтора. Через півтора це не було. Зараз сподівання західної гарні не різняться від українських. Я не про олігархів кажу, я кажу, щоб громадянське суспільство їхнє надавило на їхні структури, щоб не співпрацювало, щоб по кишені вдарило. Я заклики до банків, щоб не співпрацювало. Так, я ж кажу, щоб по доходам вдарити. Бо ситуація зараз така, за визначенням аналітики, що олігархи наші лучше випадають. Бо там наші олігархи не можуть поки що визначити, з ким вони. Ну, окремі з них щось такі, які заяви зробили. Але так само, як є думка, на якому боці буде сила, та яку сторона її виграє, так само можна сказати про олігархів, на якому боці будуть гроші. На жаль. Ну, але, звичайно, це не ідея максимум сплинути олігархів на свій бік, звичайно. Звичайно, програму максимум зробити так, щоб залежало все від 5 статті Конституції, від виборців, щоб всі вони були підконтрольні, олігархи також. Здається, що той Лановий писав, що це відбувається.
американців. Десь на межі 20-го століття вони усвідомили себе не... Ну, тобто їхнє самосвідомлення дійшло від цього загарбницької. Але знятий він 2 роки тому. Тільки про те, що гроші заробити до того, щоб щось зробити для своєї країни. Від наших олігархів також є така можливість зараз. Давайте зробимо перекличку. Хто робив, хто включає востаннє менше, ніж годину тому? Ага, лише 3 людей пили чаю протягом останніх 60 хвилин, а решта всі мерзли. Було б таке, як і в Україні, якби не були раніше розроблені і узаконені інструменти контролю. Ще одного пророка, який свого часу багато написав такого, що потім здійснилося. Не знаю, таке відчуття, що ця хвиля, яка тут народу, в нього є вірш Шевченка. Розказується, воно має щось змінити. Він якраз про нас. Навіть якщо не зараз. Вона не згасне вже. Ви знаєте, у фізиці є такі хвилі, макрофізиці. Ну, хвилі, ви знаєте, хвилі не тільки води буває, вона буває в будь-якому середовищі, це таке возмущення середовища, збудження. Називається салітони. Салітони – це феноменологія, ніхто не може пояснити, як воно відбувається, можна тільки описати. Отже, про салітони. Це така хвиля. Ці хвилі, вони, наприклад, чешуться хвиля десь так по якомусь середовищі. По воді, по повітрю, там, по електромагнітному полю. А потім натикається вона на якусь перепону. Вона розсипається цією перепоною, перевалює через неї і, як ні в чому не бувало, збирається в тій самій формі, що й до того, як розсипалася, після перепону. І таких хвилі інститут навіть займаються, відділи, як найменше в інститутах займаються вивченням таких хвилі. Бо і хвилі такі існують в різних середовищах, також у соціології, в соціальному середовищі. Будемо сподіватися, що ця хвиля вона не згасне, навіть якщо на щось напориться та розсипеться, то потім збереться. Мов та журба далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк загаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, і згаю вийшов, буду пожинати плоди цього стояння на мерзнення на Майдані також. У горі садочок темний, а в садочку лишай собі у холодочку, мов у раю. Мої старі хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались. І не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає, ніхто не пам'ятає, що святими спочивають. Мої старі. А чи жива ота Оксаночка? Питаю брату Петру. В школі повітаю, читав. Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями, та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить п'ятина, мов зозуля, та кукає. Або кричить, або тихесенько співає, та ніби косу розплітає. А потім знов кудись пішла, ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. Не могла причин не перечити в цьому школі. А що за дівчина була? Так, що краля, і не в Бога, та талану Господь не дав. А може й дав, і хтось украв, і одурив святого Бога. Звук з цим пропав. Дякуємо.
А знаєте, залишилося до 7 ранку неповна година. Стояти там знизу, тут так. Давайте ми попробуємо зробити репетицію наших різдвяних танців. Та й скучилося трохи за Русланою. Тому наші звукорежисери підібрали трохи ритмічної музики від нашої Руслани. Та чуємо, гріємося. Кажуть, земля без крила, вона жива. Кажуть, що гори била, вони співа. Кажуть, шкодуй себе, а я просто небо. Тиша і спокій всім, а мені не треба. Можливо, світ змінити, так знаю, гей, гей. Нам так вміємо світ. За весною вітом, за зірками вітер запитує. Згодно Майдан може стати таким інструментом України. Зверніть увагу на наш великий екран. Всі зверніть увагу на наш великий екран. Давай. Повторюємо всі. Сейчас последний этап бывшего СССР. Может. Лиз Берешит Майдан и Синий Путик Лепушинами по новорядовой институт контроля. Ну, звичайно, будемо намагатися. А хто ж може так повторити? Просто це офіційний Майдан, він не позаполітичний. Дивимося на великі екрани, повторюємо. Всі разом, як одне ціле. Давай! Не зупиняйся! Ну, це таке. Іноді здається, що вже така вже стагнація, відрижка. Настільки гротескно воно виглядає, що воно ж не може бути довго так. Вирожденный случай, вырожденный. Такие штучно подтримуются. За рахунок финансов. А если зібрати всех мудрецов и послать их в людям мудрость, то она проникнет в голову народу. Знаете, кажут, что так. Самий драйвовий протест, який я бачив у своєму житті. Чуємо поле, розуміємо, через ментальне поле. Є ще експерименти про маску на різних островах. Коли на одному острові маска почала мити банан, то через деякий час, ну той самий з лісом також трапляється. Але нас бачить зараз увесь світ. З нами разом. Австралія. З нами на проводі. Ну, але не знаю, чи можна... Ну, може, і тобі може допомогти. З нами танцюють в Бразилії. Так... Ну, хоча б налаштую людей на таку хвилю. З нами повторюють в Америці. Знаєте, що на наше оточення впливає? Українські громади можливо єднаються по всьому світу. Ми стоїмо. А українська нація росте. Можна не тільки хвилю посилати, можна знімати цих мудреців, що вони там кажуть. І викладати в інтернеті, желательно, бажано з перекладом на українську. Щоб могли читати. Розіб'ється, не знаю, але вона ж мудрість, вона ж сильніша на порядок. Жодна нація в світі не проявляла силу свого духу. Так, і пам'ятаєте, ніхто там є ні вушого разу мене ніж. Творчо, креативно, натхненно. Сандро Акович. Наше коло шириться. Єднаймося. Хвилю Майдану. Нас обіцяли допомогу. Хвилю Майдану.
впливає палку, ні, я так може, може є толк, але просто пізніше, ви продовжуєте впливати. Так народжуються народні таланти. Такий юг, махаріше, махіш йоги. Він помер пару років тому, здається. Розширюйте коло! Я був такий план, приєднуйте! На все світок, ну, цього порядку. Він навчив якусь критичну кількість йогів і критичну кількість, як вони бандити, як здається, як в Індії бандитами називаються. І щоб вони співали мантри. Розширюйте коло! Запрошуйте нових людей! Таким чином впливав на свідомість усього людства. Потім він навчив крити якусь певну кількість критичну масу наші козаки вміють махати таланими та шабрами. Управлінців. Але якщо потрібно, він захищатимуть наших дівчат будь-чим, що попаде під руку. Навчив їх по ну, світогляду йогівському. І план в нього був такий, щоб ця критична маса Дякую! Єднаємося далі! Поки в них є така можливість, моя конституція, вона буде це робити, ви маєте на увазі. Ну, можливо. Дуже багато зараз. Я не юрист, я погано розбираюся, хоча ви праві. Може вже час розібратися. Ну, тут дуже багато зараз, так, здам вам воєнну тайну. Дуже багато організацій, людей, всі зараз про це говорять. Та намагаються знайти спосіб, як на це. Я знаю, людину, наприклад, котра в суд подавала, але отримала відмовку від відписки від Конституційного суду. Від, ну, там якась неправа така. Спочатку будуть подавати, ну там були відписки, також зумовлені цими казусами правилами. Вода точить камінь. Покажіть нашу найталановитішу танцюристку. Знову її на найбільший екран планети. На найбільший екран країни. А нас зараз дивиться тільки інший континент, західний, ну, мається на увазі, американський. Чи є хтось поближче? Браво! 253 людини зараз онлайн дивляться. Ну, можливо, хтось пасивний, но лімітована кількість слів. Добре, я передам. Зрозуміло, чому у вас такі ширше коло! Отривчити, пробачте. Дайте їм місце! Ширше коло! Це, здається, не наші люди писали, це такі якісь стандартні. Чи можна звукатися, ми зробили трохи тихіше, щоб нас було гарно чути? Ходять легенди, що козаки та мандрівні воїни, які прийшли на українські землі з далекого сходу. Зараз подивлюся. І залишилися лише тут, тому що тут є такі неймовірно талановиті жінки, як наші українці. Лише так, наші козаки здатні були захистити такі. Славні Канаду, ти... Люблячі, вірні, справді, нашу Україну. Дякуємо вам. Ви ще чи стало тихіше за сценою?
зменшила звук, але я не знаю, чи воно впливає на трансляцію. Можу намагатися ближче до мікрофону говорити. Я пробував повторити, в мене не вийшло. Давай влаштовуй майстер-клас. Піднімайся до нас на сцену. Маєш навчити весь Майдан тому, будь ласка. І... Ну так, блін, на сцені нікого немає. Все, запис? А, ні, там хтось є, камера трохи поверну камеру. Той правий. Правий край не показує. Давайте щось рядом дорожньому включати. Нічого ми не змінюється, прошу не було чіпати. І світ вам душі. Скоро зійде сонце. Давайте його покличемо на цьому. Сонце скоро зійде. Дайте мені світло. У нас же... У нас же затримка тут через ці супутники. Десята вечора, пів на 11, Чикаго, USA. Ну, це ми намагаємося повернути так, щоб вся сцена стала. У нас затримка десь 2 хвилини. Ми повертаємо, через 2 хвилини повертається зображення трансляції. Валерія, найбільше серце! Опс! Ура, так краще, все ж таки більше саме виглядає. Але ми маємо бути в курсі всього, що робиться навколо нас. Тому давайте подивимося випуск новин, які для нас підготували колеги 24-го каналу. Що я маю сказати? На згідні з арештом адвокати підозрюваних у нападі на Чорновол готують апеляції. Неприємний сюрприз. Активісти Автомайдану влаштовують автопробіг до маєтку одного з фігурантів журналістських розслідувань Тетяни Чорновол. Суперечливі висновки Федеральний суд США назвав масштабне прослуховування телефонів законним. Суд Вашингтона проти. Новини. Підозрюваних у нападі на Тетяну Чорновол арештували на 2 місяці. Зокрема, Печерський суд вирішив потримати до 23 лютого під вартою братів Котенків Андрія Насіковського та Олександра Храмцова. Адвокати з рішенням суду не згідні і готують апеляції. Так, звісно, ми... Ви думаєте, це правильних людей впіймали? Ми вже вважаємо, що рішення суду не законне. Олександр Храмцов, доброго вечора, Ольга, Лапка, пів на 12 в Детройті, а в нас пів на 7 ранку. Вечеря в ресторані Хрещатик. Доказом тому є відео з камер спостереження закладу та свідки. Втім, на рішення суду арештувати Храмцова це не вплинуло. Активісти Автомайдану сьогодні влаштують автопробіг до маєтку одного з фігурантів журналістських розслідувань Тетяни Чорновол. Куди саме попрямує автоколона з Європейської площі у Києві, наразі не розголошують. Крім того, на завтра запланований автопробіг до Межигір'я. Ну, можливо, до цього міністра МВД. Автомайданівці на вона підозрювала, що хвіст до неї сів на хвіст якийсь цей джип, власне, після того, як вона сфотографувала маєток міністра. Міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Також готувала матеріали про помешкання генерального прокурора Віктора Пшонки. Ну, схоже на Захарченка, я навіть чула таку версію, що побили її. Ну, тобто у Захарченка зараз якісь бандугрупування такі кишенькові, схоже. І, власне, це вони її побили її. А ще синхронно порізали 12 ножових поранень активістові у Харкові. Адвокати так званих васильківських терористів. Такий канал показує, може, п'ятий, я не знаю. Додаткове розслідування. Цього тижня у столичному суді завершився розгляд справи Сергія Бевза, Володимира Шпара та Ігоря Мосюка. Я взагалі дивлюся або п'ятий, або ще УБР, непогано, український бізнес.
Ефір. Вітаю, що таке канал. І 24 години щось так називається. Хівка знищена, її немає матеріалу справи. Прокурор посилається на покази свідків, які свої покази в суді спростували. Я думаю, що це куплених людей спіймали. Тобто їх їм заплатили за те, що вони це курорки зібрають. Не знаю, такі бувають також випадки, що людям платять, але щось не щось здається, що в нашій країні зараз грипу і платити за таке не буде, де просто саджають людей, вибивають покази. Ну, зараз Павліченки сидять про те, що хтось інший покази у цього суду був. Ну так багато хто вважає, що там висмикнули з пальцем. Засідання прокурор просив для них по 9 років ув'язнення. Нагадаємо, трьом активістам праворадикальної організації «Патріот України» інкримінують підготовку теракту в день 20-ї річниці Незалежності України, а також підготовку до повалення конституційного ладу і намір зруйнувати пам'ятник Леніну. 71% українців вважає, що ситуація в країні за рік погіршилася. Такі дані соціологічного опитування Фонду демократичних ініціатив та Центру Разумкова, проведеного з 20 до 24 року. Надто швидко і надто протиречиві в них звинувачення, ну, тобто обставини і алібі багато вважає. Звичайно, так швидко сприймати воно якось підозріло все. Кудись цей відеореєстратор подівся. Він же був, по перший день мені розповідали, що ось він, ось бачите, відеореєстратор, відповідав депутату, депутат там. Не пам'ятаю, що тут виявляється, що він зник. Вважає, що влада сьогодні вдається до політичних репресій. Я навіть потім подумала, що ну, депутати вони такі люди, знаєте, вони зовсім більше в товарно-денежних відносинах. Спецслужбами службами телефонів американців та світових політиків законним. За словами служителя ФМІ, дістаження було своєрідним контрударом проти Аль-Каїди. Також він зазначив, що якщо програма... Кличка скомпрометувати, пробачте, що цієї версії не чую. Попередити атаки 11 вересня. Як Кличко до цього почетно. У 53-сторінкової доповіді суддя написав, право бути вільним від обшуків і арештів є фундаментальним, але не абсолютним. Зазначено, минулого тижня суд Вашингтона визнав телефонні прослуховування неконституційними та висловив сумніви щодо їхньої ефективності в запобіганні терактам. Суд назвав такі методи... Ольга Детройт вважає, що заплатили... Ольга заплатила кому? Заплатили цим арештованим? У Китаї чиновникам заборонили приймати подарунки та посилили контроль за їхніми відрядженнями. Побачте, щось я не дочитала. Директива опублікована на сайті Міністерства фінансів КНР, зокрема, забороняє можновладцям літати чартерними рейсами, приватними або корпоративними літаками для ділових поїздок за кордон. Документ також обмежує кількість і тривалість таких поїздок. Чиновники провінційного рівня зможуть жити в багатокімнатних готельних номерах, а держслужбовці нижчого рангу ночуватимуть у звичайних кімнатах. Китайські ЗМІ часто повідомляють про випадки, коли чиновники за державні кошти відправляються за кордон у відпустку або на шопінг. При цьому оформлюють поїздки як службові відрядження. Львівський фотокореспондент Доброго ранку! Як ви маєте? Першу персональну виставку своїх робіт. Організувати експозицію працівники Винниківського історику краєзнавчого. Бачу, що у вас ранок, значить, ви відкляться звідси. У нас тут більше зараз зібралася з американського континенту, здається. Ой, я не знаю, на що вони сподіваються. Може, що, ну, доки все так на тормозах спускалося. А, ви маєте на увазі амністію тут? Мені ось дивно, як міжнародно спільнути їх терпить. За останніми роками я так дуже розчарувалася у поважній міжнародній спільноті. І здається, що ну, досить часто, наприклад, Євросоюз спочатку робить якусь заяву щодо України, а потім все так стихає. Ну і розумію, що йому не вигідно їм сваритися. Таке саме з Росією. Ну і вигідно їм з Росією сваритися. Те, що там в Росії відбувається, саджають, вбивають. Ну, символічно щось скажуть, більше нічого не до чого не доходить. Ну, вигідно їм сваритися. Так само, може, і наші сподіваються, що ну, вигідно чомусь буде ці міжнародні спільноти їх банити якось.
дуже погано. Дякуємо нашим операторам за якісне включення новинного блоку. Просто взяли через два місяці. Так, може і випустити. Добре, щоб не покалічили. Якщо народ не винний. Якби не ти, ми б так не зажигалися. Розкажи. Нас, до речі, бачать? Так, нас бачать. Доброго ранку, Дрогобич. Сім, а прийдеш наступної ночі з нами? Це загадка. Домовились. Тобто так, я згодно. Вважаю, досить багато своїх проблем. Ні, ну там, є там, такі випадки, коли ну, стає невигідно вже. Чекаємо тебе, добре? Неможливо зберігти добру міну при поганій грі. Тобто... Ось так народжуються зірки. Як вже не вигідно щодо іміджу далі ігнорувати. А ще наші оператори підготували для нас... Так, треба. ...підбірку цікавих клітів. Треба саме робити. Ми ще тихі почуємо, а заодно щось цікавого побачимо. Хлопці, давайте послухаємо, подивимося. Ну, але хотілося б не тільки самим це робити, а, наприклад, ну, їхні активи в інших країнах тут нічого не можна робити. Хотілося, щоб відключилося ще відео. Вище згадана спільнота. Знімайте звук, це не то. Гарно, коли ви щодо мікрофону. Найдемо Іду, назвати. Включіть нам, будь ласка. Дякую. Кліп. Це моя перша спроба на стаціонарній камері. О, дякую! Мені більше подобається на мобільній ходити. Коли можна з людьми поговорити. А що їм залишається? Їм, тобто нам чи... Пробачте. Так, поки що доводиться все робити самим. Ні, ну хотілося б щось допомогти. Пишуть колеги з західної організації, ну колеги, я в екологічній організації на урядовій працюю, пишуть колеги, чим можуть допомогти. Ну може якось згодом, ну згодом якось, ближчими днями якось ми так. Зможемо виробити якийсь план, ну, наприклад, хоча б щодо корпорації. Це мені панове економісті допоможуть. Ну, чи якимось іншим, чи якось пояснити, що можуть зробити західні колеги в сенсі тиску громадянського суспільства на своїй уряді. Живу на Заході, до нас в 1998 році досить часу зрозуміти цю систему. Все на прагматичності і вигоді. Ну так я так кажу. Я ж про прагматичні мотиви і кажу. Може, хотілося б так, щоб їхня прагматика робила неможливим відмовчуватися далі і нічого не робити. Щось прагматичне. Міркувало, щоб самим виглядати добре, вони мали щось зробити. Ну, тобто не... Ну, є ж таке поняття не репопажай. Ну, щоб нам не співпрацювали з ними, не зберігали їхні гроші, не обслуговували їхні рахунки. Ну, такі приклади плани щодо компанії. Наприклад, коли компанія Nestlé в Африці підсаджувалася тим, що підсаджувала неовляд на штучне годування, ну, роздавали матеріал суміші молодші. А ви знаєте, коли дитинка спробує через соску суміш, вона потім м'язи досить. Вони трохи деградують, ну це в нас в Радянському Союзі з нами таке робило. М'язи деградують, і потім ця дитинка, бо мама казала, що я лінилася, але мені здається, що просто було важко їсти. І підсаджувала штучне молоко, і потім так, ну, така була катастрофа в Африці. А чому їм це було потрібно? Щоб подавали більше дітей. Через такі речі міжнародна спільнота почала бойкотувати нас. Таке саме було, я пам'ятаю, в Німеччині, де у нас так багато хто там живе, багато хто бачить такі лозунги, наклейки, Siemens бойкот.
Тому що жінка вхована в цикленні підйоми діядерної руки, не знаю, такі несусміються, так хоча б 90 німецьких відбудівниць нових ядерних реакторів. І це спробують народної спільноти, своїх громадян, побачите, своєї народної спільноти. Викатували фірму «Зіменс», так само було таке, вона використовувала діти дитячої робочої сили. Тобто просто відмовлялися, викатували фотовар. Ширше коло! Для своїх рахунків вони мають офшор. Ну, можливо, через офшор також можна якось. А, так, мені теж дуже дивно, що там буде реєстратором відбуватися. Ні, 50-100 років ми не готові чекати, звичайно. Треба знайти спосіб, щоб це швидше відбулося. Чуєте, яка пісенька? Мудрі люди кажуть, що коли найкраща зброя проти диктаторів, це коли їх починають ось так вистебувати. Від цього знака того, що вони довго не потримуються. А звідки новини були? Не знаю, я ж кажу, що я тут, наприклад, ну в мене якийсь там пакет телебачення. І я дивлюся п'ятий канал, УБР, український бізнес, щось на новини, я не пам'ятаю, що таке. І 24, такий канал є. Ну, тобто там найбільш цікаво показують новини. В якомусь обсязі, що... Наприклад, ну, ми дивимося п'ятий історично ще 2004 року, бо він опозиційний. Але п'ятий канал, йому ж треба щось заробляти, він покаже 8 хвилин новини, а потім 22 якусь рекламу подивимо. Про якісь там афродизіаки чи як це чули, якось називається. А в мене, наприклад, дитина. Ну, я перейду дівчинка. Вона сміється, я перемикаю. Перемикаю на ОБР. Ага, бачу, там щось теж нов таке. Думаю, що якийсь такий канал, але більше я не знайшла в своєму пакеті. Ну, тут були такі події, що ходили знову, як в 2004 році, ходили на демонстрації до центрів. Протестуючи, поки не об'єктивно освітлені події. Ще раз послухайте, ви знаєте, там є, ви можете знайти на сайті нашому, можете знайти записи. Зараз мій колега повернеться і спитає, як він це робив. Я тут боюся щось крутити, бо камера вже вимикалася. Поліцька поліція розгнала демонстрантів требув. Знаєте, здесь вам не тут. Тут вам не Турція. Сплінта. Тут навіть не Росія. Дуже багато різних політичних різниць, і культурної, і традиції тут різні, і характер людей трохи відрізняється. Не думаю, що тут так просто вже можна було розігнати. Ну і якщо розгоняться, то тільки проти них, то уявляєте, що підніметься. Новини? Ну, зараз мій колега він трубку палити. Він палити з тента. Повернеться, я спитаю, як він цей запах. Новини або п'ятий канал, або 24 є такий канал новин. UBR, Ukrainian Business R, не пам'ятаю, що таке. А взагалі можна подивитися ці новини в записі з нашої камери. Зараз повернеться колега, я в нього спитаю, як це робиться, бо я не пам'ятаю так. Щось вітер підіймається. Ольга, скажіть, пожалуйста, дівчинки. Ольга Кіндратишин
как запись найти на сайте спільнобачення или не вы это показывали, а что ли? Это же можно подобраться в записи с нашей камеры. Расскажи, пожалуйста, где ты. А, справа відео є в нашому ж віконці до чат та в цьому стрімі. Через секунду, 2 кроки назад. Ось там є всі записи, можна знайти. Там було там якось камеру, смартфоном такими записується. Ну, треба буде якось відмотати, мабуть, сподіваюся, там є якийсь таймінг. Звідки? Ну, це на сцені включили трансляцію. Просто на сцені, ми сцену знімаємо. Браво! І дуже дякуємо вам, що це було безпечно. А зараз будемо слухати перебір Майкла Щура. Так, ось я бачу, тут є 20 хвилин тому запис. Тебе любили, розпили, назвали Вітя. Торіс на сходах, коли на сходах. Повстили кони, ходив на школи. Торіс компанії, вже на стадії, коли відчув собі сили достатні ти. Пішов у вільне життєве плавання, отримав твоє знання і навіть визнання. Я розумію, що твої принципи вели тебе сюди, і їх не зладиш ти. Забити на сім'ю – це позор. Та бізнес твого сина – це перебор. Бачите? Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор! Регіонал дозволив його дайдановці прибавшити. Шукати щастя, знайти і тримати Бога за бороду, ногу чи за палець взяти. Це ж не саме неприємне. Ти мені, як і всі, вирушив встати, ходити твердо, багато знати. Дитяча мрія, збулась нарешті, і скіри страуса у тебе є мерзі. Хоча многі євромайдановці, мабуть, ну, не многі, некоторі. Таковими і являються. Ви, наверное, догадуєтеся, хто я. На роботу, на чим метеор? Ранковий корок. Це перебор, Віктор! Мені хвали не вступили, Романе. До речі, ті, про кого я кудись зникли зі сцени. Сьогодні була двоєка позиція, сьогодні вже була така версія, що вони вже навіть двох приїжджали, попрошали Елену все таке. Доброго ранку, Україна, привіз Нью-Джерсі! У нас є друг. Поскарайте. Правильно? З тобою гордим. З тобою покарайте. Нью-Джерсі. Живеш за містом, там чисто, ясно. Рибалка, полювання. Ну, Нью-Джерсі. Живу в Нью-Джерсі. Продавайте, будь ласка, приїдьте, щоб побачити. Європа не має відніше з людьми, що держав, ніж той попроти. Ні-ні-ні, в Молдаві ще гірше. Ні, ви знаєте? Ви знаєте, коли думаєш, що вже гірше, не можна. Особливо, коли говориш про те, що ви там, що вже гірше не можна. І тоді воно настає, тобі показуєш щось, хтось. Показує, що таки можна. Ні, є друзі гірше. Є кому гірше, є. Ви знаєте, що тільки, що десь від... Скільки там відсотків, знаєте, це такі досить відомі цифри. Що на зразок 80% відсотків людства живе менш, ніж на долар, на добу, щось таке. А який відсоток взагалі кожного вечора знає, де він буде ночувати, має триразове харчування, чи взагалі має харчування? Скільки відсотків населення має телевізор, телефон? Ні, телефон більше ніж. Взагалі телевізор і телефон – це така атрибутика бідних. Звідки трансляція? Це не трансляція! Це про те запис включили на сцені. Так і на 5-го каналу, дякую. І вам доброго ранку. Там немає ніхто туди. Із останніх весел і тем. Всі забули, чому й туди. Стільки золота у мішках. Але правда... Наче якийсь мінімум дивиться. А ні, трохи побільшало на 20 людей.
то було 252, а завтра 250, тепер вже 257. Це такий вранішній мінімум. Філадельфія, з вами! Ура! На всіх з Філадельфії? Філадельфії, на жаль, не пам'ятаю, хто у нас є. Тепер є Джо Картер. Приємно познайомитися, Надя. Тепер зі мною Куан Базанов. Це воно запис Вакарчука пустили. Перед цим був запис Руслани, між ними були новини з 5-го каналу, як нам допомогли з'ясувати Сергій 22, дякую. Трохи камери, щоб було екран видно, звідки трансляція було питання. Зараз це 2 хвилини після того, як він посунув камеру, посунеться з уваги, о, вже почалося. І буде видно, що вони там показують на екрані. Ага. О, дякую, здогадався, я вже хотів торкатися камери, трохи так побоюся, коли молодець, не побоявся. Бо просто все не показувати, звичайно. Ну, я не дуже. Вони всі картинці взагалі. Знаєш, ну інформативно, що я вже навіть просинатися почала. О, отже, не тільки Філадельфія з нами, а з нами ще Сергій. Він просив не змінити ні про що і поклонити. І так. Ну так. Вже 20. Ну. Дуже вам дякую, що були зі нами. Насолоджуйтеся цією картинкою після пустої сцени. Віддаю ковдру той мікрофон Сергію. До зустрічі на наступній ночі. А ці є два пересувні камери. Ну що, варіанти? Знаєте, коли тобі щойно спускався вниз, там так тепло, так затишно. Але є деякі речі, які треба, потрібно говорити звідси. Залиште з нами музику. Добре є. Добре. Трошки підніміть, щоб ми ще танцювали. Знаєте, я зрозумів, хто головний на Майдані. Я зрозумів, без кого Майдан не відбувся. Головною людиною на Майдані є волонтер. Нас волонтерів. Тут декілька тисяч. Але лише на ваших плечах волонтери тримається Майдан. Якби не ми б не мали зараз чашки чаю в Грузії. Ми б не були впевнені в тому, що хлопці на інститутській барикаді абсолютно на волонтерських засадах тримають оборону і дають можливість нам тут спокійно тримати нічну варту. Ми б були б впевнені в тому, що на сусідніх польових кухнях готуєте для нас щось гаряче на цьому ранку. Можливо, ви бачили, як повз нас не один раз проходили волонтери білих на кітках з червоним хрестом. Якби не вони, ми б уже давним-давно лежали з якимись кашлями, грипами. Але ми тримаємося, тому що у нас є волонтери білих з червоним хрестом на грудях. Слава волонтерам! Слава! Слава волонтерам, яких ніхто не бачить. Дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що ви не боретеся за славу, за те, що ви просто робите свою роботу і втомлено вилягаєте спати.
відсипаєтесь і знову виходите, заступаєте на свою волонтерську варту. Якби не ви, не було би Майдану. Майдан – це ви – це Майдан. Слава знаходить своїх героїв! Ви бачите, якою народною шаною починає користуватися наша улюблена народна танцюристка Майдану. Вже хлопці несуть чай, приготують її, пригощають солодощами. А ми далі танцюємо. Ой, гріємося, а то нас критикують, що ми тут танці влаштували. Ні, а ми просто в такий спосіб тримаємо нічну варту. А хто може просто стояти, хай приходить і покаже, як тут можна постаровистояти, постійці струнку до 7 ранку з 12-го. Хочу на то подивитися. Розвернемося всі до першої барикади. Вони нас весь гімн підтримували ліхтариками. Ліхтарики тримаємо вимкненими. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, перша барикада! На жаль, ми бачимо лише вас в прямій видимості, але ми знаємо, що поряд з нами є ще 5 барикад. Ще на 5 барикадах стоять хлопці, без яких ми не мали би спокою цієї ночі. І без яких би ми не були б впевнені в тому, що і наступної ночі ми зможемо безпечно тримати нічну варту на центральній майдані планети. Запрошуємо святих отців до молитви. Добрий ранок, з вами Сергій. Зараз трошки картинку вам таку покажу, щоб людей було видно. А потім знову переведу на сцену. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, Царю Небесний, утішити тобі душі істини, що судися і все наповняєш, скарби і в життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий Кіл, після тебе смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кіл, після тебе смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кіл, після тебе смертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятий Отець, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші,
Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо новацям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо мий мене від беззаконня мого, від гріха мого чисти мене. Бо беззаконня моє я знаю гріх мій, бо це час переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукавий перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм, справедливий присуді Твоїм. Ось, бо в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості Твоє явив Ти мені. Покропи мене і сопом, я очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведно віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радість ославитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Все палення Ти не бажаєш, жертва Богові, це дух упокорений. Серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Будь щаслив, Господи, благолінням Твоїм Сион. І нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник вітильців. Вірою єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного за Цим, що через Нього все сталося. І для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однакове поклоніння. І однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю до хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господу, помолимо. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші, провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Лево, примилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів, сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за каліки і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твої потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю,
Щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і навіки віків. Пресвятая Богородице, спаси нас! Чеснішей Херовимі, нездрівняно славнішої Церовимі, що без отхіння Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Чудотворця Миколая, архієпископа Мирликійського, святого Андрія, первозваного основоположника Української Православної Церкви, усіх святих, що на землі українській просіяли, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Свою Україну любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Ці слова сказав прабатько нашої нації Тарас Григорович Шевченко. Ці слова актуальні сьогодні. Сьогодні отут зібралися найкращі, це цвіт України, найкращі, кращі з кращих, сини і дочки стоять на Європейському Майдані у Києві, в Стольному Граді нашому, і відстоюють свою гідність, відстоюють свою честь, відстоюють своє майбутнє. Всі майдани маленькі, які є зараз по всій Україні, також відстоюють честь і гідність. На жаль, влада наша десь зневажає наш народ, не чує ті просьби, ті намагання, ті благання, які народ до неї підносить. Але я впевнений, що Господь Бог своєю ласкою, своєю всемогутньою рукою, бо Господь Бог всемилостивий і всемогутній, Він зробить так, що правда востержествує, правда – це добро. Добро не може перемогти зло. Зло рано чи пізно буде покаране, і зло піде в долину. Правда востержествує, і правда буде процвітати. І Україна наша, як вона є центром Європи, так вона і буде центром Європи завжди. І Європа буде вчитися у нас, і світ буде вчитися у нас. Я впевнений, що ми будемо процвітати, Україна завжди буде процвітати. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Щиро дякую за спільну молитву. Хай Бог нам всім допомагає. Спасибі, Господи. Ну, бачите, люди не залізні, і ведучий попросив мене допомогти йому, бо він каже, вже 20-ту ніч, він вже, каже, такий трохи, як той привид комунізму, хитається і падає. Попросив мене сказати, хоча я і сам це бачу. Насправді, найважче це ніч, от зараз до 6-7, це найважчий момент, тому що нас менше всього, бо кияни ну, по роботах, хто по яких справах, але навіть за царі останні годину, за пів години, я бачу, як реально, як ви бачили зверху, це видно. Нас стало в 2-3 рази більше, ніж було годину тому. Бачите? Да. Тому те, що комусь там можуть здатися, може вони за нами, я думаю, вони за нами стежать, що і думають, от який вдалий момент, десь годинка 6 напасти, бо тут перед сценою 20 чоловік, чи там 50, чи 100. Тітка з 2, тут тільки по наметах ще, тільки охорони і всіх інших людей ще 1000-5-7, напевно. А якщо ще взяти, хто в штабах спить, то тут 10 тисяч постійно є. А плюс під ранок підтягуються кияни, я це знаю, бо навіть мої знайомі, друзі, ті, хто не можуть на ніч бути, вони там хто коли може, зранку підтягуються. І просто подивіться навколо, що нас реально з кожної хвилини, з кожної години нас більше і більше. Так що вдалого моменту їм, я думаю, буде зузьки. Вже вони раз пробували вдалий момент, і що? Всі знають, що, так? Зібрали спів України, тут Беркут, тут була половина Беркуту всієї України, і що? Вони, напевно, розраховували на те, що ми тільки їх побачимо, таких страшних і ужасних, порозбігаємося по кущах.
А в результаті вони одну барикаду, оцю нашу найбільш геройську, пів години штурмували. Після того, що стояли до ранку мерзли, чоботику відморожували собі, що в новинах було ніби в трьох беркутів відмороження ніг. Тому, коли ми є, і чим нас більше, ми сильніші. А навіть коли нас мало тут, прямо перед сценою, це не означає, що нас мало довкола. Так чи ні? От. А бачите, ведучий зовсім мене покинув на призволяще. Ну гаразд, буду вас забавляти. Давай співай, кричать. Слухайте, я вже, коли тут, в мене голос зірваний. От я навіть сам відчув, що коли я співав, що більш-менш, перші три пісні заспівав, а вже на гімн в мене голос сів, і той гімн вийшов такий трохи басом. Хоча в мене неприродний мій бас. Чао-чао, я не знаю, це нова пісня, там я ще тексту не знаю. Якби знав, заспівав би. А котру пісню з тих, що я можу знати, ви би хотіли? Ленту давай. І то я знаю, хто таке, це провокатор кричить, ленту давай. Зараз. А ну ще які варіанти, крім ленти за лентою? Може під Львівським замком? Багато знає під Львівським замком, поможете мені? Точно? Ну спробую, хоч голос в мене зірваний, пробачте мені за це. Львівським замком. Старий дуб стояв, там під Львівським замком, старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком, старий дуб стояв, дубочко, партизан лежав. Він лежить, не дише, він не наче спить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Вітер шелестить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золоті очей, вітер шелестить. На ним стара мати, стовбора стоїть. На нам стара мати, стовбора стоїть. Свого сина стиха говорить. Над ним стара мати стомлена стоїть. І до свого сина стиха говорить. Сину ж ти, мій сину, дитина моя. Сину ж ти, мій сину, дитино моя. Були б тя не вбили, якби не війна. Сину ж ти, мій сину, дитино моя. Було вас у батька п'ятеро синів. Було вас у батька п'ятеро синів. Ти був наймолодший, сину наша дія. Було вас у батька п'ятеро синів. Як ти був маленький, батько воював. Як ти був маленький, батько воював. Він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював.
батько воював. Він за Україну голову поклав. Там під Київським замком старий дуб стояв. Там під Київським замком старий дуб стояв. А під тим домочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв. А під тим дубочком партизан лежав. Хоча який в біса молодець, бо голос такий зіпсутий, але що міг то робити? Сергію, голос давай берегти. Бережу, а ти вже зник, ти вже є. Ну, я ж просив лише на 3 хвилини трохи почитати, що мені прислали на пошту. Так. І є один лист, який описує дві історії тих, чию роботу на Майдані дивив. Це добрий люди, ранок. Які ще залишаються на Майдані, на своєму робочому посту, тому що вони не можуть не працювати. А після роботи, після важкої 8-годинної, 10-годинної зміни приходять на Майдан. Ось дві таких історії хотів би вам зачитати. Історія перша. 30 листопада вранці в нейрохірургію однієї з лікарень надійшли 10 поранень. Найважче поперували супереч усім правилам прямо на перев'язочному стілі. Хірург із 15-річним стажем взявся оперувати студентку 17 років. Замість обличчя суцільна рана. Він запитав. Причина травми? Дубинки беркута. Скільки ударів? Здається, 3. Хірург вшив розірвання тканини і розбиті кістки. Відійшов. Витер сльози. Одразу після зміни він виїхав на Майдан. Коли він побачив, до чого призводить політика, він вирішив її змінити. Тепер у вільний час на Майдан їздять всі лікарі його відділення. Я думаю, слава лікарям, правда? Вони теж роблять непомітно, але кончу необхідну роботу. І ще історія одна, також про лікаря. До жертв звірств Беркута лікарі ставляться як до рідних дітей. Мене особисто лікарі швидкої закрили собою від кільків Беркута. Спасибі. Пише одна з учасниць 30 листопада. Так ось, багато медиків плакали, коли бачили натовп побитих на Банковій. Принаймні, прийомні заповнила хвиля в 200 поранених. Деякі сестри в сльозах говорили всім, хто прибував. Спасибі, дітки, що стоїте за нас, за Україну. В одному з поранених лікар діловито заповнив історію хвороби, задаючи уривчасті питання тільки у справі. Закінчив заповнення документів, передав напрямок і сказав одну фразу. Закінчуючи рахування, поїхали. Дякую. Я ще раз повторю, і я думаю, ми спробуємо і зробимо це в голос. Лікарям, слава! Лікарям! Лікарям! Слава! Вони цього заслуговують, чесно. Я бачив багато, бо я вже тут 28-ку ніч, і тих бідних, нещасних жіночок, чоловіків, лікарів, вони там теж засипають, як зомбі, в медпунктах, там, в штабах, в палатках. Вони на них, чесно, боляче дивитись. Але вони тут і вони роблять. Хоча там є і старші люди, і жінки, в яких, напевно, родини, діти, але вони з нами, вони нам допомагають. Так що слава їм ще раз. А знаєте, я вважаю, що визнання достойні і ті люди, які заради власних дітей, заради того, щоб діти їх мали змогу що їсти, що одягнутися, ходять зараз щодня на роботу. Туман в Києві, тому видимость така і чіткість не дуже на камері. 5 по 3 по 4 години, але вони разом з нами.
Ви помітили, як з відкриттям метро наскільки нас стало більше? Приблизно вдвічі. Я думаю, вже втричі або вчетверо. Дякуємо вам. Дякуємо, що ви не забуваєте про своїх близьких, що ви піклуєтеся про них і при цьому залишаєтеся з нами. Не всі мають таку допомогу, повірте, не всі. А я хочу, думаю, це буде цікаво і, можливо, навіть корисно. І, ну, я думаю, правильно. Те, що от зараз сказав мій колега Сергій, до речі, теж, як я, Володій Сергійович. Хто між нами? Нікого нема. Але хто буде, то загадати бажання. Запрошуємо вийти на сцену, загадати бажання. Так от, до сказаного вище, я особисто знаю, я вже 28 ніч тут, і є київські, мої знайомі, один з них от стоїть такий в червоній курці, прямо зараз стоїть, ховається, скидається, стидливого себе заворожує. Країна все одно побачить от своїх він, героїв. От він, його товариш, і ще його два товариша, дорослі дядьки, в кожного по двоє дітей, сім'ї. В одного з них я був в хаті, я бачив, що в нього двоє дорослих, ну як дорослих, маленька дівчинка і хлопчику 16 років. І він в день на роботі, от той, що стоїть так само, от він сьогодні після роботи цілу ніч зі мною тут. Він каже, я кажу, як ти зранку на роботу? Ну отак, каже, через ніч, а зранку він на восьму вже везе дочку в школу. Як вони це витримують, я не розумію. Мене навіть сумління мучить. Я тут для себе прийняв рішення, що це війна і все. Покинув все, роботу, все, до холєри. А от люди, вони, які не можуть покинути сім'ю, дітей, і тим не менше, вони виривають свій вільний час, свої сили і тут з нами. Я думаю, тебе ж теж їм треба поаплодувати. Так що ти, червона куртка, думаю, там заховався і тобі не буде цей вод? Сергію, а в тебе є діти? У мене син. Буде зимою в лютому 16 років. Тоді ти мене зрозумієш. Наші мами зараз взяли на себе нашу з тобою роботу. Мами наших дітей зараз роблять те, що вони мають робити, і те, що ми з тобою маємо робити. Якби не вони, ми б з тобою не мали б зараз змоги стояти тут і допомагати стояти Майдану. Дякуємо, мамо. Катя, дякую тобі. Це правда. Дякуємо матерям, дякуємо нашим дружинам, які ставляться толерантно і з терпимістю до того, що їхні чоловіки там пішли на війну, грубо кажучи. Так? Це теж дорогого варте, бо знаєте, якщо б жінка в хаті тебе зранку до ночі пиляла, що де ти там поперся, той Майдан, що ти там шукаєш, то половини би, може, тут і не було. Так що, жіночки, вам теж повага. Взагалі... До речі, той червона куртка, це теж дивина якась дивна. Сергій, і той, що колега, теж Сергій. І той, що з ним сьогодні був його товариш, теж Сергій. І так, яка всі, хто стоять в трикутнику з трьох Сергіїв, мають можливість загадати бажання. О, правильно! Одна вже там є. Давайте вже створювати загони самооборони. Є там перша сотня, друга сотня і сотня Сергіїв. А підніміть, будь ласка, руки ті, хто щойно до нас приєднався з відкриттям метро. Дякуємо вам! Дякуємо вам, чесно. А підніміть, будь ласка, руки ті, хто з нами вночі. А давайте ми покажемо тим, хто до нас щойно приєднався, як ми тримали нічну варту. Дайте нам, будь ласка, танцю. Але ми ж гріємося. Ви ж пам'ятаєте, що всі скептики, які тут нас критикують, що ми тут танцюльки влаштували, ми гріємося. Просимо! Є у нас вже така місцева зірочка, вона всіх нас запалювала якраз вночі, от вона стоїть прямо там біля тої червоної куртки, її звати Сіма. Я думаю, буде гарно і вам всім буде запалено, якщо вона соромиться, але нехай вона вийде на сцену. Просимо! Ти будеш тут поряд з трьома Сергіями, Сіма! Біжи, прошу бавитися! Знаєш, треба свій внесок у еволюцію робити. Хлопці, пропустіть Сіму! Червоний коридор для Сіми! Але вона вам зараз покаже. То такий, знаєте, така запальничка, що дай дорогу. Бо ми що, два Сергія, що з нас з танцем? Ти більше під Майкла Джексона. Який з нас Майкла Джексона? Скільки ж талантів на нашому Майдані. А ти більше, що на мені стільки всього, що я себе відчуваю хрестоносцем якимось. А взагалі, я давно хотів тебе запитати, що то за чорна блямба з тітушкою в тебе на правому боці? Ні, на правому. Бачиш, тітушка на малюнку? Ні, чорний.
Пакетик пластиковий. А ну повернися. А, по фляга? Фляга, а чому тітушка намальований? Тітушка намальований? О, я зараз у сірочка. Вона зараз покаже, як ми грілися цілу ніч. А ну хто? Підтримайте, хто з нею? А Майдан росте, Майдан стає сильніше, на все більше і більше. Дякуємо вам, що ви до нас приєднуєтесь, а ми продовжуємо, ми не зупиняємося. Вечоріє, повстанське серце б'є, Аленда на бої поспішно подає, Аленда за Лендою на бої подавай, країнські повстанче в бою не відступай, Аленда за Лендою на бої подавай, країнські повстанче в бою не відступай. А Бог атакує їх принцеша сил, юнак кулеметник їх правну косив. Ах, Лента, за Лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. А трохи вважайте на того вогняного дядька, бо він такий. Як сонце сходило в добрий юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, Лента, за Лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, Лента, за Лентою на бої подавай, український повстанче в бою не відступай. Якщо до нас зранку приєднується стільки людей, Майдан росте. Майдан сильнішає. Наші хвилі протесту. Обличчя вдивляє. Вимить на всю Україну. З нами танцює Вінтовна. Нічна варта першої, старшої барикади. З першої барикади нам світять. Потужно відстаю, вони нас чують і бачать. Дивляюсь печеру, як храна, і як кулемета, дівчина молода. Ах, Лента, за Лентою на бої подавай. Діставайте ліхтарки. Будемо обніматися. Будемо посміхатися. Таке враження, що можна слідкувати за тим, якщо 3 хвилини до нас прибуває новий поїзд метро. І з кожним поїздом нас стає все більше і більше. Кияни, якщо ви нас бачите, приїздіть, у нас весело. Наш протест сьогодні творчий, креативний, веселий. На нашому Майдані сьогодні відкриваються таланти. Кажіть увагу, Сіма, і ви не вона ми сьогодні, ми не нагрілися так.
бой подавай, український повстанче, в бою не відступай! Це її улюблений рід, зараз вам дасть. Та одної ранкова гімнастика для тих, хто заспався, засидівся або заспався. Я не можу зрозуміти, чому я такий гарний і чому такий талановитий. Вигадую мелодії, гармонії, чарівної і філософії, де стигли винити. Імовірної, я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали. Усі слова на пам'ять знали, я хочу захлинутися славою, легендою, я хочу стати справжньою. Понад 80% учасників Євромайдану готові стояти на Майдані стільки, скільки буде потрібно. Про це повідомляє Фонд демократичної ініціативи імені Ілля Кучерєва з посиланням на опитування активістів. Дослідники розділили активістів Майдану, а ви піднімайте музику, підніміть трішки. Майдану табору, жителів наметового містечка та Майдану мітингу, учасників масових акцій святкові та вихідні дні. Готові бути на Майдані стільки, скільки буде треба, абсолютна більшість, як перших 80%, так і других 74%. Це наша перемога. Вони думали, що ми розійдемося. Але ми стоїмо, і мало того, нас стає все більше і більше. Наші славні козаки просили оголосити про те, що вони шукають 3 волонтерів на козацьку кухню. 3 волонтерів на козацьку кухню. Якщо ви маєте бажання допомогти нашим славним козакам в приготуванні їх конішу, заодно навчитися це робити. Підійдіть, будь ласка, до білого намету. Там уже вас чекають. От 3 Діда Морози. 2. 2 Діда Морози шукають 3 Снігуроньки. На козацьку кухню! Підходьте, підходьте. Я вам розкажу ще трошки таку бувальщину, поки така теж стихла музика. Після того, як я тут співав вночі, хто був, то бачив, спустився вниз і підходить до мене такий дядько і каже, то ви Сергій? Я кажу, та Сергій. Дякую вам. Я кажу, а мені за що? Ви кажуть, от ви файно робите. Я кажу, що я роблю? Ну, хто що робить? Я кажу, от там, всі тут роблять, кожен робить щось своє. Він каже, а ви що робили, крім того, що того? Дякую вам! 3 чарівні снігурки! Не забудьте записати їхні секретні рецепти! Так от, я йому відповів на це так, що я тут роблю все. От іду, бачу, що бачу, де потрібна моя допомога. Там і роблю. Раз ішов після ночі, бо я тут вже 28-му ніч, проходив повз будинок профспілок,
і жіночка вийшла з будинку працювати і каже, треба волонтерів на кухню на нарізку, треба волонтерів. То я, що робити спати, я ще пішов, ще кілька годин там нарізав сир, ковбасу і все. Так що я і там був. Треба дрова носити, ношу дрова, треба дрова колоти, колю дрова. Все, що потрібно, де бачу, що можу докластися, там і докладаються. І думаю, що це найбільш правильно. Я думаю, що багато з присутніх тут теж приблизно так само чинять, як і я. Ну, і знову мені ведучий втік. Так і втік. Ну що, є тут хто замерз, чи вже ніхто не замерз? Бо я думаю, по мені було видно, що я з себе поскидав всю броню, все, що мав на собі. І мені аж легше стало. От ви до якого стану нас довели, що я абсолютно цивільна людина, який у Львові маю роботу. Я у Львові директор на фірмі, і замість того я маю тут на асфальті ходити в бронежилеті, як на війні. І мені вже плечі від того бронежилета відвалюються. І це, що я з доброю волі це роблю, що мені так приємно, замість того, щоб бути у Львові, робити справи, заробляти гроші, я тут протестую проти тих недолюдків. Є гарні новини. До нас щойно приєдналося 50 чоловік з Калуша. О, підмога з Калуша. Разом з ними приїхало хор Прометей. Чекаємо їх. Хор Прометей, запрошуємо на сцену. Ми чекаємо вас з колясками. Я розумію, що ви професіонали, ви хотіли би переодягнутися і виступити в цій красі. Та ми любимо вас таких, які ви є. Прийдіть, виходьте на сцену, колядуйте. Тим більше, що зараз це найбільш потрібно. Тому що в день, коли... А зараз перед сценою в основному зібрались люди, які тут цілу ніч відстояли, і їм ваша підтримка, ваші пісні, ваші колядки зараз будуть найбільш потрібні. Тому в день ще виступите вже при всьому параді. Передягнені, красиво, підготовлені, а зараз виходьте, якими ви є, і це буде щиро і правдиво. І буде сприйнято, я думаю, на ура. Так чи ні, товариство? А до того, що сказав перед тим Сергій, що приєдналося до нас ще 50 людей з Калуша, я хочу сказати, ці люди невідомо звідки, але по них було видно, десь годину тому чи півтори, з нас за спиною прийшла колона, чоловік може 50-70. І такою колоною, що видно, що це вони одним гуртом приїхали. А чому було видно, що приїхали? Бо вони всі з сумками, з кульками, як тільки що з поїзду. Так що нас постійно примножується. Терміново кажуть, лікаря на ту сторону треба, людині погано. Серцем погано. Хто? Славні лікарі! Я сподіваюся, що ви, як завжди, справитеся з тою ситуацією. Вони попадали і в не... Вже відправили, так? Лікарі. Щоб люди не хвилювалися, вже відправили. Все. Ситуація розрішується. Ми сусіди в офіс. А ви знаєте, такої оперативності, яка є у лікарів на Майдані, я давно не бачив. Щодня... На Майдані регулярно чергує 3 чи 4 бригади, і кожній з яких по 3 лікаря. І ми за наше здоров'я можемо бути спокійні. Ой, яка делегація! Але наша сцена широка і велика. Вітаємо, Калуш! Вітаємо! Мені тільки що от мужчина показує, що ще 20 людей зі Стрия приїхало. Трошки розвідняється. І... Ще кажуть 50 звідкись, але звідси я не чую звідкиля. Заліщики! І так! О, заліщики! Робимо перекличку. Всім ворогам на зло знайте, ми не боїмося говорити правду. Калуш, 50 Калуш, чоловік. Калуш, ми вже оголошували. Калуш, так. Заліщики щойно приєдналося до нас ще 20 чоловік. З Рахова приїхало 15. Звідки 7
70 приїхали. Звідки? Галича 70. Який у нас багатий ранок. У нас сьогодні знову буде мільйон, я так бачу. Якщо з самого ранку вже так 20, 70, 50, ще. А і це лише 7 ранку. Ще забереш ще 20 людей, так? Виводь. Де наші музиканти? Йшли, не дійшли. Охорона, пропустіть, будь ласка, наших музиків. Ще з Борщова, Кіко. 23 людини. Отак подушно порахували. Під розписку їх привезли чи на що? Файно, файно. Сорожнято ваше 26. Егей, Майдан росте. Ех, буде смачним новий рік. Добрий ранок, спільне бачення з вами. З Южної Борщеголки ще. Вона каже, я поки що одна, але всі підтягнуться. А Майдан поповнюється на вулиці Героями сьогодні. На дві? Надвірна. Ну то все, то вже не страшно, вже куди там якому беркуту? Піду я зустріну наших гостей, щось вони без запрошення, видно хліб, сіль, оркестр, готуйтеся. А я спробую, поки що мені віддали планшетку таку моду, прочитати вам цінну інформацію. Активісти започаткували інтернет-проект, який покликаний відновити право громадян України на законодавчу ініціативу. Суть його полягає в тому, на сторінці даного проєкту люди мають унікальну можливість запропонувати ваш законопроєкт чи зміни до існуючих законів та інших правових актів. Пропозиції будуть в подальшому направлені небайдужим народним депутатам України для внесення на розгляд Верховної Ради. Я так розумію, що це кожен з вас, кожен з громадян України, може свої бачення, свої думки на рахунок якогось конкретного закону або змін до існуючого закону відправляти на цей сайт свої побажання, свої думки, і вони будуть там оцінюватись тими небайдужими депутатами, а так і є, тобто не всі далеко депутати-патлюки, як ми знаємо. От. І в подальшому, можливо, чиясь думка кожного з навіть тут присутніх може вилитися в те, що вона буде зреалізована в якості закону. Хто все-таки був Калуш? Але вони вирішили вийти на сцену, видно, при всьому параді. Вони прийшли, пішли, видно, переодягатися. Колона централізована під керівництвом, проводом наших козаків пішла в дальню частину наметового містечка, щоб переодітися. Чекаємо їх, а ми до тих пір попросимо щось ритмічного і будемо рухатися. Сіма просили. Сіма вже Сіма втекла. Ану там, ловіть ту Сіму і назад вже ні. Ні, вона нікуди не втекла, вона сказала, що їй з народом краще, ніж нам. А ми що, не народ? Ну там більше. Да, більше то точно. Ну, але ж видно, язики вже нас з тобою заплітають. Ей, бачу, він стоїть знову коло тої червоної куртки, ся цього притулює. А, то це третій Сергій у нас. Третій Сергій. Вона, видно, багато щастя їй буде сьогодні. Йо-йо, між трьома Сергіями так бігає. Доброго ранку, Італії теж. Одомато, ми розвіяли ніч, але в нас ще є одна задача розвіяти туман. Є в мене маленька інформація, що тут прийшла. Юрій Бутусов почав писати книгу про Євромайдан. Он начал собирать истории героев, участников событий. Кто может черкнуть пару строк, присоединяйтесь. Мы зараз з'ясовуємо, чи це той самий Бутусов, який легенда російського року, но в цілу спонтанів, чи це якийсь інший Бутусов. Тому що якщо це той самий Бутусов, то це взагалі неймовірна штука. Якщо вже російські рок-зірки пишуть книжки про Євромайдан, чудеса. Писати книжки за комп'ютером і я можу. Бутусов Юрій. Юрій, ми будемо дуже раді вас бачити у нас на Майдані. В любое время. Днем, ночью. Приїжджайте. Вас тут ждуть.
Як казав Вуйко Зенек, що так ніби каже, мені ви нічого не робимо особливо, а тако ходимо від бочки до бочки і таким чином творимо історію. Покажіть, як грілися протягом цієї ночі тим, хто щойно до нас приєднався. Враховуючи те, що прибувають ті, хто був, хто вже поспав трішки, і з першим метро приїхав до нас, що приїжджають ті, хто добирався до нас протягом ночі в дальніх міст. Давайте відпустимо нічну варту додому спати. Треба берегти здоров'я. Ми на марафоні. А підозрюю, що декого не то, що не відпустиш, а й не виженеш з Майдану. Це я маю на увазі якраз Сіву, бо вона так завелася, що мама буде... До обіду тут скакати. Наприклад, чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня Солопіна. Ще трохи пробалакаємо, зникне Україна. Забули культуру, забули історію, почуваємося зайдемо на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні вертаємося, щоб завтра продати. Тут іде на кума, брати де набрати, національна ідея. Як засіб спекуляції, здобули державу, втратили націю. Колишню народу більше немає відваги, немає влади. Перша барикада знову відповідає нам. Хлопці, вже сьогодні нічого не буде. Беріть свій самий потужний ліхтар на Майдані і йдіть сюди. Приходьте. Майдан повинен знати своїх героїв. Ми вас обнімаємо. Цією боротьбою іноді не встигаєш побачити, як насправді красиво. От озирніться назад, як в такому ранковому тумані, як гарно виглядає от та стела і все, що за нею, і там проглядаються береси. Реально просто дуже гарно. Просто в цьому стані такої боротьби думки навіть не встигають спрацювати, щоб побачити красу, тому що всі напружені, всі наїжачі, і що ранок з вами Сергій. Війна. А краса вона нікуди не зникає. Після ночі Майдан наповнюється людьми. І сьогодні туман. Де той наш хор з Коломи? Чи вони дуже довго переодіваються? А ви не вирішили таки до пар при параді вийти, так? Та ви не пішли колоною в дальній монамент переодягатися. Йо-йо-йо-йо-йо. А ще як почнуть гордо мочити, щоб оце вийти на сцену правильно. А ти їм встиг сказати, що в нас гордо мочити зась, що в нас сухий закон? А їх козаки вели, вони інструкції видали. Просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну. Козаки завжди вміли гарно гуляти. Але коли була війна, вони були дуже строгі до свого побуту. Це правда, козаки під час війни, під час походу, в них був абсолютно такий самий сухий закон, як в нас тут на Майдані. Тобто, хоча до того, поза війною, поза Січчю, вони могли собі дозволяти пуча, і часами так дозволяли, що додому без штанів, без шаровари верталися. Але під час війни, якщо козак дозволив собі в поході десь заховав і випив, була кара вплоть до кари смерті. А якщо це був морський похід, то їх просто викидали за борт чайки на погибель, в воду. Україна не
борці за волю. От пані сказала, що вона вигадала, чи хтось поміг їй, чи сама вигадала гасло, що борці за волю не п'ють алкоголю. Але рима є, і цей сенс є, так що можна прийняти до озброєння. Давай разом спробуємо, що ти приймати, давай перевіряємо. Борці за волю не п'ють алкоголю. Борці за волю не п'ють алкоголю. Борці. Ну, запані, пішло ваше гасло в народ, пішло, вже прийнято. Кому є що сказати? Хто хоче поділитися тим, що на серці? Може, ще хтось приїхав? Ще з якогось міста, містечка, села, може, хто приїхав? Сергію, Сергію! Сергію, спускайся туди на асфальт. Кажуть, з Рівного приїхало 32 чоловіки, так докладно 32, з них 12 вчителів. Дякую, земляки. Да, відправляємо Сергія вниз на асфальт. Але там... це трохи вберу, бо сіми вже немає, я мерзну. Зараз ми будемо менше рвати горло. Сергій з радіомікрофоном спускається вниз. І зараз ми почнемо діалог такий, щоб нас почула вся країна. Знімайте, знімайте всіх, хто прибуває. Хай вся Україна бачить, як росте Майдан, як сила його збільшує. Щоб люди так не сильно не кричали, горло не дерли, бо мені там на сцені нічого. Я спустився до вас. Хто хоче, що може сказати, або хто прибув новий, або ще хто, в кого є файні думки, кажіть. З Тернополя прибуло 2 автобуси. І відправились назад до своїх людей. Бачите, 2 автобуси – це пів. Слава Україні! 2 автобуси – то зі 100 людей, ні? Тернопіль! Тернопіль! Давайте привітаємо новоприбувши! Що там ще, Сергію? А, він спілкується поки. Знаєте, сон як рукою зняло. Ще годину тому, коли тут дзвонив Сергію, просив допомоги, здавалося, вже не буде натхнення, ні сил стояти. Не буду що сказати, але завдяки вам, завдяки тим, хто знову приїхав на Майдан щойно, за тим, хто... Ще є одна ідея. У нас реально народ такий творчий, що щойно було як? Борці за волю не п'ють алкоголю. А є ще версія, зараз пан озвучить. Борці за Україну не курять нікотину. Катастрофа! Ну як так швидко і так на ходу народжується і в Риму, і файно, в поетичній формі? Борці за Україну не смалять нікотину. А що ж вони смалять тоді? От-от підозріло. А знаєте, з нами хто ще цілу ніч працює? Люди, яких також не видно. От як з Радехова мужчина підійшов, каже, з Радехова приїхало 18 чоловік, а декотрі з них вже не один і не два рази приїжджають. Сергію, Сергію, знаєш, сьогоднішня варта була би неможлива без наших телів, без професіоналів-телевізійників, завдяки яким ми мали можливість і поколядувати разом з Лос-Анджелесом. Які вирішують ці задачки непрості, які ми їм ставимо щодня, щогодини, завдяки яким ми маємо можливість виводити на найбільший екран країни те, що робиться у нас на Майдані. Дякуємо нашим телевізійникам. Так і дякую, дякую. Це наша потужна зброя. А ще з нами працював потужний колектив звукорежисерів. Саме вони нас забезпечують якісним звуком. Дякуємо, хлопці. Дякую, дякую. Знову страждання для народу, знову за спинами визволителі, прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство. Отут мужчина каже, що він з Дніпропетровщини.
Солоне містечко, так? І вже другий раз приїхав сюди, з Дніпропетровщини. Пенсіонер. Пенсіонер МВС? Ого! Франківська, три автобуси зранку прийшло. З Яворова, Кікова. 50 чоловік. Надвірна. Надвірна 30. Що думаєте, я не знаю, що таке Чортків? Чорткова 11 людей. І ще один Дід Мороз в каптурі. А Снігурочка ваша де? Нас тут Снігурочок досить. Якби не наші дітки, стояти нам би було багато, набагато важче. Дивіться, тут підійшов мужчина, каже, що вони з Козьової. Що в них десь там був намет, але вони були виїжджали, а зараз того намета немає, тому хто є з Козьової, щоб підійшли до сцени? З Козьової. Щоб підійшли, щоб вони здибали одне з одним. А ще цю ніч у нас в тилу були хлопці і дівчата з крайнього дерев'яного кіоску. Вони цілодобово нас підтримували гарячим чаєм. Дякуємо вам. Ось стрия, два автобуса прибуло. А поряд з нами ще було зліва польова кухня з Чернігова. О, іде підтримка. Наші патрони на Майдані – це стакани гарячого чаю. Дякуємо вам за те, що ви нам подаєте патрони. Ви Сергія там не затопчіть, так обступили його тісно. Тернопільська область, Теребовлянський район, село Золотники, приїхало два буси. А, Сергію, зачекайте, от село Золотники, скажіть, будь ласка, скільки у вас людей живе в селі? А тут мужчина один, всі кажуть, що вже звітують, хто приїхав, а він каже, я сам з Франківська, Чорнобилець, і каже, щоб я закликав від його імені, що всі франківські чорнобильці нехай їдуть сюди. Вірно? Франківські чорнобильці, приїжджайте сюди, але зачекайте, я хотів би розібратися і зрозуміти. От села Золотники. Сам Мороша 50 людей приїхало. Сергію, Сергію. Є ще хтось? Мужчина, отой от мужчина сивий, каже, що він був місяць тут, поїхав до хати і ще шістьох з Яремча привіз сюди. Але водоспад лишили на місці чи з собою взяли? На місці лишили, ну ясно. Ви представляєте, в селі, в якому живе 300-400 чоловік, приїжджає два буси. Два буси – це орієнтовно 30 чоловік. 10% населення приїхало на Майдан. А представляєте, якби 10% України приїхало на Майдан? Це навіть не мільйон, це 4,5 мільйони. А 10% населення, 10% українців мають можливість прийняти будь-яке рішення. І ніхто вже нас не зможе проігнорувати. Ну, але тут мені все доповідають і доповідають. Мені це, слухай, тут би все підкалькулювати, скільки тільки от за ранок наїхало. Бо кажуть, що зі Львова 50 приїхало. Сергій... А слухай, файна ідея, давай то будемо записувати. Давай ми цю ідею доручимо волонтерам. Волонтерам, а ми зараз так будемо співати гімн, бо восьма. 100%. Ліхтарики ті стали. Я
щойно побачив. Щойно до нас приєднався герой нічної варти з першої барикади. Ні, ви не ховайте свого ліхтарика. Сергію, підніміть його. Той дядько в камуфляжі, правда? Я правильно зрозумів? Так, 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 так. Я визначив по слові герой з першої барикади. Я вже собі підозрюю, що він десь так має виглядати. Два брати Малісевич. Два брати Малісевич. Мала Львівська область. Якби не ви і не ваші ліхтарики, нам би було б не так спокійно. Але саме завдяки вашому ліхтарику і за те, що ви були постійно з нами і давали знаки, щоб там все нормально, ми могли тримати нічну варту. Дякуємо вам. Прошу. Та то вам дякую, першій барикаді і вам особисто. Але з нами ще була також друга барикада. Дякуємо. Дякуємо другій барикаді також. З нами тримали варту третя барикада. З нами тримала варту четверта барикада. З нами тримала варту п'ята барикада. З нами тримала варту шоста барикада. А ще по секрету хочу вам розказати, оскільки мені пощастило познайомитися з тими, хто організовує нашу безпеку, це роблять професіонали. Професіонали міжнародного рівня. Вони спеціально роблять так, щоб їх не було видно, але вони є. Саме завдяки ним наша безпека організована професійно. Дякуємо вам, бійці невидимого фронту. А тепер час молитви. Слава Ісусу Христу! Господи Ісусе Христе, з високого неба почуй молитву нашу. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас і навіки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Очищителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, слава і в життя подати Дух Святий, сидися в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси твоєї душі наші. Святий Боже, святий тільки за тебе смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий тільки за тебе смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий тільки Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятає Отець, помоли нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помоли, Господи, помоли, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а де визволи нас від лукавого. У Твоєї царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Господу помолимо. Господи помилуй. Благого царя, блага мати, пречиста, благословенна Богородице, милий Сина Твого і Бога нашого, вилий на нашу грішну душу, і Твоїми молитвами настав нас на діяння благі, щоб остаток життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина, чиста і благословенна. Амінь. Господу помолимо. Господи, помилуй. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа, Ти пристановище і захист мій, Бог мій. Я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної. Очима своїми він захистить тебе і під тінню крил його. Ти надійно спочиватимеш,
Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що летить у темряві, ані напису духа зла опівні. Буде біля тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконнями бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелами звели, щоб вони охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспіда й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Покаже Господь за те, що він поклав надію на небо, на мене. Я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі. Визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Господу, помолимось. Господи, помоги. Апостоли, мученики, пророки, святителі, преподобні, праведні, що добрий подвиг звершили і віру зберегли, маючи заступництво за нас до Спаса Його, як благого моліть, молимося, щоб спастися душам нашим. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святого апостола Миколая, чудотворця архієпископа Мирликійського, святого Андрія Первозваного, основоположника Української Православної Церкви і всіх святих, що прославилися на землі українській, спасе і помилує нас, бо він благий і чоловіколюбний. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ви чули в 90-му псалмі, що нас охороняють ангели. Ви, мабуть, це відчуваєте на собі. Божа благодать стоїть над європейським майданом у столиці України, в серці нашої України, Києві. Нас Господь оберігає, ангели з нами, Господь з нами. Ми всі тут стоїмо за праве діло. Тільки спільними зусиллями, отими майданами невеличкими, які зараз є по всіх районних центрах, по всіх обласних центрах, оті невеличкі майдани, по каплі, капля камінь пробиває. І оті невеличкі майдани, оцей величний майдан в Києві, в столиці, рано чи пізно влада повинна звернути на нас увагу. Не може бути, ну не глухоніміш вони. Тим більше, що гарант каже, що він в Бога вірить. І так, і на трон його посадив там великий священник, правда, з сусідньої держави, а не наш. Я надіюсь, я впевнений, що перемога буде за нами, Господь з нами, молитва наша, щира молитва, оті пісні українські, оті пісні російські, ота веселість, яка тут панує постійно, ота любов, ота дружелюбність. Я відчуваю оті флюїди доброти, оті флюїди ласки. Тут немає злих облич, тут всі посміхаються один на одного, не дивлячись до того, що стан тривожний, тому що від цієї влади можна чекати все. Але ми надіємося, що Господь Бог своєю рукою благословить все-таки на добро, і що Україна воссіяє не тільки в Європі, а й у всьому світі, і що з нас будуть брати приклад і в Європі, і у всьому світі. Щиро дякую вам за спільну молитву. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Так, дорогі мої, а чого ви, хтось пам'ятає, чого ми так довго-довго чекали, отак, не взагалом глобально, поки там Янукович сконає, а от зараз, от зраночку, ну чого ми чекали, хтось пам'ятає?
А ну, кажіть, хто? А хто до нас приїхав з Калуша? Ви думаєте, що то хор? Ну от зараз ми чекали, їх чекали, а вони зараз вже при параді, при кольорі, так як належиться. То справжні воїни і лицарі наші. Воїни культури. А вони своїм смичком можуть зробити набагато більше добра, ніж один беркутівець своєю палкою. А зараз попросив слово, і ми, звичайно, надамо це слово, Петро Цюпа з Калуша. Так. З Калуша. А далі він керівник штабу опору. Просимо до слова. Шановні панове! Шановний Майдане! Я думаю, що так правильно буде. Святий Майдане! Бо тут вершиться доля України. Я хочу привітатися з вами українським привітом. Слава Україні! А тепер хочу вам пару слів сказати про те, посеред вас багато молодих людей, які не пам'ятають, як починалася сучасна Україна. А сучасна Україна починалася з революції, яка тягнулася на протязі 4 років. З 88 по 91, аж поки не проголосували на референдумі за незалежність України. І для того, щоб ця незалежність відбулася, Народним рухом України, керівництвом областей Західної України було організовано культурний похід на Схід. Кожному району Західної України попадала область на Східній Україні. І ми там працювали. І там працював оцей хор, що сьогодні вийшов сюди. Він був набагато молодший, енергійний, але їм і сьогодні нічого не бракує. Вони є в строю. І хочу вам сказати, що куля, напевно, не зробила би того, що зробило слово, що зробила пісня. Ви знаєте, ми вели Дніпропетровську область, було всяко. І під автоматом лежали. І цей хор закрили в готелі, щоб не поїхав до будинку культури. А вони знайшли вихід. Відкрили вікна на другому поверсі і співали, і прийшло ціле місто слухати хор «Прометей». Вони перемогли. І п'ятихатки голосували за незалежність України, хоча там комуністи робили все для того, щоб не проголосували, а лишитися в Радянському Союзі. Шановні друзі, я вас вітаю і надіюся, що перемога за нами, так як і була тоді. І я дякую тій молоді, яка почала цю революцію. І хочу вам сказати, що ми, Калуш, сьогодні гаряче підтримуємо Майдан, і в нас щоденно відбуваються речі на Майдані в Калуші. Щоденно, наголошую. Ми сюди до Майдану в Київ присилаємо багато людей, вже більше 2000 побувало в нас тут. І надіюся, що і надалі так буде. Стоїмо до перемоги, поки ви, поки і ми там у Калуші. Слава Україні! Ми не переможні, бо ми разом! Шановні друзі, я не бажаю нікому зла, але ворогам кажу. Слава нації, а ви що кажете? Дякую!